Виконком міської ради розподілив, хто отримає гуманітарну допомогу, котра приїхала у 10 вживаних автобусах, які нам передала столиця Латвії. Нагадаємо, там були продукти харчування, засоби гігієни, миючі засоби, вживані речі, корм для тварин. Комісія інвентаризувала все, що приїхало, і воно сходиться з документами з митниці, йшлося на засіданні. Заявки територіального центру, Чернігівського міського територіального центру, Чернігівського навчального реабілітаційного центру номер 2 Чернігівської міської ради, Чернігівського міського центру соціальних служб і комунальне підприємство ветеринарно-стерилізаційний центр «Крок до тварин» Чернігівської міської ради пропонується передати майно загальною кількістю 11 тонн 477 кілограм вартістю 418 666 гривень. Решту майна передати на пункти незламності відповідно до заявок. Ця гуманітарка через анонімні повідомлення в соцмережах і телеграм-каналах наробила багато галасу і швидко обросла непідтвердженими плітками. А довірливі чернігівці навіть вишиковувалися в черги під ЧТУ, мовляв, собі отримати те, що роздають. Навіть СБУ приїхали перевіряти, що з гуманітарною допомогою повідомив раніше начальник тролейбусного управління. Допомога від латвійців на місці, в профільного управління є всі списки, чого і скільки прийшло, як і те, кому й що передадуть. Керівниця міського терцентру соціального обслуговування на засіданні повідомила, що свою частину роздадуть між малозабезпеченими підопічними. Ми будемо роздавати малозабезпеченим громадянам, тому що є підопічний, у кого пенсія за 10 тисяч, то я думаю. У додатках до рішення виконкому на сайті міськради є також додаток на кожну з чотирьох організацій, що їм передали. Розповсюдження інформації в інтернеті і створення навколо цього ажіотажу у міській раді називають продовженням політичної боротьби і спробами дискредитувати. Адже там про надану допомогу завжди звітували публічно. Це приклад, до речі, як потрібно працювати з гуманітарною допомогою. Приклад. Порахували все, сходиться все. Немає чогось, що зникло, відомості роздали, куди поширюються, публічно всім візуатували, терцентри, центр для тварин, гігієна, дітки з інвалідністю, да? Потім пункти незламності.